Вітаю, пані та панове, в ефірі програма «Спорт Лайф» та її ведучий Роман Стальмах. Сьогодні традиційно будемо підбивати підсумки спортивного тижня на Прикарпатті. В Івано-Франківську підбили підсумки сезону в обласній дитячо-юнацькій футбольній лізі. Такі ліги стали пілотним проектом по всій Україні. Футбольні функціонери констатують, з кожним роком число дитячих команд лише зростає. На заході відзначили і кращих тренерів юних спортсменів. Більше про дитячий футбол у нашому сюжеті. Дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області була створена всього кілька років тому. Зараз вона об'єднує різні вікові категорії – 11, 12, 14, 16 та 18 років. З кожним роком кількість команд-учасників лише збільшується, констатує президент ліги Юрій Соловай. З часом юні спортсмени повинні посилити професійний футбол на Прикарпатті. Я впевнений, що дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області, вона буде базовою, яка буде надавати і готувати в майбутньому тих професійних футболістів, не тільки для нашої професійної команди, а у мене немає сумніву, що майбутнє у прикарпатського футболу гарне і велике. Федерація футболу України визнала Прикарпатську лігу найкращою в країні. До слова, змагання фінансуються за рахунок коштів меценатів, обласного та міського бюджетів. Таким чином, в Івано-Франківській області вибудовується повноцінна футбольна система від дитячого і до професійного рівня. Ми сьогодні маємо можливість допомагати як дитячій лізі, так і нашим юнацьким командам, так і іншим клубам. Надзвичайно важливо розуміти те, що футбол – це є гра мільйонів і гра, де найбільше займається дітей. Сьогодні, можу сказати, маю можливість порівняти, але це найбільш масовий вид спорту в нашій області, в нашому місті. Під час заходу свої нагороди отримали кращі тренери та керівники дитячо-юнацьких команд. Серед них і директор з Дюшорс футболу Прикарпаття Йосип Бербець. Каже, робота з дітьми непроста, проте вкрай важлива. І цього року дійсно всі вікові групи наші практично стали чемпіонами, переможцями. Ми граємо чотирма командами вищу лігу України. І сьогодні досить успішно виступає команда. Якраз Мельничука, якого нагороджували сьогодні кращого тренера, вона бореться за вихід у фінал. Ми побачимо по сезону, як буде. За іронією долі, перед Новим роком в Коломиї чоловіки збираються і йдуть до спортивної зали фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Там же понад 10 років поспіль проводять традиційні турніри. Кращі волейбольні колективи виборюватимуть Кубок Коломийщини. Хто тріумфував цього року, розкажуть наші журналісти. Поміж себе волейболісти називають цей турнір зустрічю старих друзів, адже збираються саме такі колеги, яким окрім кубка і ділити немає чого. Організовує змагання голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Він впевнений, що такі турніри допомагають піднімати рівень волейболу та показувати приклад. На Коломийщині традиційно в кінці року проходить передноворічний турнір волейбольний, де зустрічаються друзі-волейболісти Коломийщини, міста і міста Коломиї. Ну, сьогодні за кубок, за перехідний кубок борються дві команди. Традиційно найсильніші – це команда воскресінців та команда «Динамо» Національної поліції. Ну, це гра цікава. В принципі, настрій новорічний, святковий. Ми закінчуємо сезон волейбольний на доброму настрої. Проходить чемпіонат Коломийського району, команда успішно виступає в чемпіонаті області. В принципі, волейбольний сезон 2017 року нам вдався. Гра на майданчику була вкрай запеклою. Зустрічалися воскресинці та збірна поліції. Жодна з команд не хотіла поступатися суперникам, тому довелося провести всі 5 партій. Перемогу у вирішальній здобули воскресінчани. І на рік заволоділи перехідним кубком. А у районному молодіжному центрі паралельно змагалися дівчата. Тут перемогу у турнірі «Краса врятує світ» отримали п'ятиківські спортсменки. Івано-Франківський баскетбольний клуб «Гуверла» провів традиційні новорічні естафети. Участь в них, окрім самих баскетболістів, взяли команди батьків та дітей. В керівництві клубу вважають, що такі заходи позитивно впливають на розвиток команди. Більше про святкові змагання в наступному сюжеті. Проведення новорічних естафет для баскетбольного клубу «Гуверла» уже стало хорошою традицією. У змаганнях між командами батьків та дітей перемогу не завжди здобувають перші. Після таких баскетбольних поєдинків його учасники отримали подарунки від клубу.
клубу. Ми пропагуємо сімейний баскетбол, сімейний відпочинок і залучаємо батьків до виховання наших юних баскетболістів. У нас традиційним стало проведення таких баскетбольних матчів між командою збірної батьків і діток. І хочу сказати, що не завжди батьки перемагають, незважаючи на те, що вони в прекрасній спортивній формі, але дітки наші більш професійно підготовлені. Такі змагання дають дітям мотивацію, вважає головний тренер ведмедів Павло Піскарьов. Любі тренування, які б вони не були, без змагального процесу, вони будуть не цікаві дітям, скажімо так. І все, що відбувається на змагальних, на естафетах, на новорічних святах, на баскетбольних іграх, це тільки є розвиток. Програв, хочеться попрацювати більше, прийти в зал і довести, що я можу краще. Участь у новорічних естафетах брали і професійні баскетболісти. Форвард Говерли Юрій Лохманчук впевнений, колись вихованці академії гратимуть у суперлізі. Змагання дають дітям – це розвиток баскетболу, малечі. І в майбутньому вищій лізі, перше чи суперлізі можна буде грати вже. Не треба тільки роботи, трудитися. Улучшать свої навики. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». Напередодні Нового року на Коломийщині відзначають кращих спортсменів. Цього разу перед сесією райради нагороду отримала талановита спортсменка із Гвіздя. Кирина Сахарієва – п'ятиразова чемпіонка України та володарка 4 кубків нашої держави із мотоциклетного спорту. Детальніше про неї в нашому сюжеті. Традиційно перед сесіями чи колегіями в Коломийському районі вшановують талановитих дітей. Цього разу голови району нагородили Каріну Сахарієву. Дівчина є гордістю нашого краю. Тому Роман Дячук зазначив, що такій дитині треба обов'язково допомагати. Коли будеш вигравати етапи Кубку світу, коли будеш вигравати чемпіонати Європи, чемпіонати світу, співай гімн, так як співали сьогодні депутати. Гордись, що ти українка, що ти представляєш Україну, Прикарпаття, Коломийщину, а ми всі будемо разом за тебе вболівати. До зали привезли лише часточку нагород спортсменки. Її тренер та батько Сергій Сахарієв каже, що пишаються своєю донею. Однак виборювати перемоги повинні допомагати і місцеві депутати. Ми принесемо ще більше перемог. Звичайно, я буду нескромний, з вашою допомогою, я думаю. І ми принесемо ще дужі нагороди. Це не всі нагороди, які ми привезли за цей рік. Це тільки фіналь, були фінали Кубку України, то це ми привезли тільки фінальні. А основні не було би тут де складати, то того є багато тих. Сама чемпіонка була вражена подарунком та тим, що на її успіхи нарешті звернули увагу. Каже, що тепер буде мати ще більший стимул для перемог. Дуже приємно, тому що до цього часу ми були тільки на таких нагородженнях по мотокросу, а на таких ще не було. Мені дуже приємно, що вони мене поздоровили, подарували такий гарний подарок, мені дуже сподобалось. І я би хотіла подякувати їм за це і всім, хто мене підтримував. Тепер у дівчини зимова перерва, однак тренування не припиняються ні на день, бо вже зовсім скоро вона знову буде боротися за звання кращої спортсменки України. В Івано-Франківську підвели підсумки спортивного року. Під час уже традиційної щорічної церемонії свої нагороди отримали кращі спортсмени та тренери міста. Кажуть, 2017 рік впевнено можна назвати успішним в плані спортивних досягнень. Далі про це в наступному сюжеті. Більшість із нагороджених спортсменів є представниками неолімпійських видів спорту. Здебільшого це єдиноборства, спортивні танці тощо. Відзначили в мерії і тренерів та спортивне відкриття року. Також у нас будуть і олімпійські види спорту, це веслування на байдарках, каної, це боксери наші. Також ми відзначимо кращу команду року, на нашу думку, і відзначимо спортсменку відкриття року, яка, на нашу думку, теж привела себе в сезоні 2017 року дуже потужно. Серед відзначених спортсменів був і Іван Грищук. До слова, хлопець здобув срібну медаль на чемпіонаті світу з таеквондо. Каже, такі нагородження є хорошою традицією. Дуже приємно тим, що нас відзначають, нас пам'ятають,
нас дбають. Я думаю, що 2017 рік був вдалий, тому що ми бували на дуже багато кількості змагань. Ми були на Кубку світу з кікбоксингу, провезли звідти не дуже багато нагород. І завершальними змаганнями був чемпіонат світу, тхе-кво-до, до якого ми йшли 2 роки. Успішним спортивний 2017 рік вважають і в мерії. Кажуть, вдалося реалізувати майже всі заплановані проекти. В місті Франківську відбулася волейбольна Євроліга. Збірна України в Івано-Франківську як чоловіча, так і жіноча перемогла. Вперше за всі роки незалежності. Вперше відбувся великий престижний міжнародний тенісний турнір, ви знаєте, на Олімпії з великого тенісу. Відновили футбольний клуб, який претендує на першу лігу. Відновили волейбольну команду, яка сьогодні грає в вищій лізі. Підтримуємо 2 команди, які грають в баскетбол. На сьогодні все. Любіть спорт і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».